Як ви знаєте, з минулого брифінгу підчинено прокуратурами Колесковці знісся до судового розслідування у кримінальному провадженні за підозрою Лук'янова Маргарити Михайлівни за підозрою вчинення злочину, передбачено на 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. На жаль, після того, як ми вийшли з клопотанням про продовження Лук'яновій запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту цілодобового, з листопада місяця вона перебуває на постійному стаціонарному лікуванні в лікарні. На теперішній час на постійній основі вона вже є інвалідом другої групи, тому за її участі слідчі дії ми виконувати не можемо. За останньою довідкою, 9 листопада 2016 року видана головним лікарем та заступниками начальниками відділів лікарні, встановлено, що проводити з Лук'яновою слідчі дії не надається можливим, а також доставити її до суду, Центрального районного суду міста Миколаєва, для прийняття участі у розгляді клопотання про обрання відносно неї або продовження запобіжного заходу також не надається можливим. В ході досудового слідства виконаний значний обсяг слідчих розшукових дій. В даний час вже розсекречені всі матеріали власних слідчих розшукових дій, а їх дуже великий був обсяг, необхідно було відповідно складати протоколи з результатом проведення власних слідчих дій. На теперішній час вже встановлені інші службові особи правоохоронних органів Миколаївської області, в діях яких подальшу можуть вбачатися ознаки як і кримінальних правопорушень, так і адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Допитані, як і начальник головного управління національної поліції Миколаївської області, так і його заступник. На жаль, ті свідчення, які надали вони в ході судового слідства, ми розповісти вам не можемо, тому що це є таємниця слідства. В подальшому в ході судового розгляду ви можете бути почути, якщо будете присутні в залі судового засідання. Андрій Ахматов, Ростов-на-Дону. Скажіть, будь ласка, начальник був допитаний в якості свідка, на підставі розсекречених матеріалів і власних слідчих дій чи на підставі інших факторів? Можливо, там тих фотографій, які ми бачили. Під час допиту ми використовували як і матеріали не власних слідчих дій, так і за фактами, які були встановлені потім судового слідства. Ну, тобто можна сказати, що вони є фігурантами цих невласних слідчих дій, тобто там телефонні розмови були. На жаль, я не можу зараз вам це сказати, тому що це таємниця слідства. А питання ще з Лук'яновою: встигла прокуратура зробити всі слідчі дії, там, допитати і, можливо, там якісь ще одразу інші до того, як вона отримала цю. Одразу після затримання її в порядку статті 208 вона була допитана як підозрювана, надала покази, що дійсно вона отримала ці грошові кошти, однак це була як подяка. Після цього, коли був обраний відносно неї запобіжний захід у вигляді домашнього службового арешту, вона відмовилась від дачі показів на підставі статті 63 Конституції України та в подальшому вже перебуває з того часу в лікарні, на постійному стаціонарному лікуванні. Слідчим прокуратури Миколаївської області неодноразово був здійснений вихід з метою перевірки, чи дійсно вона перебуває в лікарні, то постійно вона знаходиться на лікуванні, і повинна була проведена операція. Ну, на жаль, у зв'язку з тим, що це її таємниця життя та медична таємниця, я не можу сказати вам її діагноз. Можете звернутися, якщо вам надасть інформацію лікарня. Ну, дуже діагноз недобрий такий. А вона зможе брати участь в судовому засіданні, як відеоконференція? Наскільки тяжкий стан, що зможе вона? Діючий кримінальний процесуальний кодекс України передбачає, що слідчий зобов'язаний зупинити досудове слідство у разі, якщо особа перебуває в розшуку, або якщо особа знаходиться на лікарні і є відповідний висновок лікаря. Ну, це може бути медична довідка. Ми порушуємо її право на захист, якщо ми будемо виконувати слідчі дії без її участі і направити її в суд і фактично без неї. Тому ми всі можливі слідчі дії, які можна виконати без її участі, ми виконуємо, проводимо, допитуємо свідки, проводимо інші слідчі дії,
що в подальшому тільки вона вилікується, і нами направлений відповідний запит до головного лікаря, що у разі можливої видуження просимо заздалегідь повідомити прокуратуру Миколаївської області завчасно, щоб ми змогли підготуватися та в подальшому вийти з клопотання про обрання запобіжного заходу та закінчення судового слідства на коротші терміни. Знаєш, є записник, який може бути. Так, в неї два записника, які мають там вичити. Ну, тобто все одно до суду ви не можете направити? Не можемо, так. Ну, на теперішній час, відповідно до довідки, які нам дають врачів, ну, вони запитують проти проведення слідчих дій з нею, будь-яких слідчих дій. А без виконання цих слідчих дій, безпосередньо тільки з нею нам залишилось виконати і направити справу до суду. Тобто ми раз на тиждень звертаємося запитами до лікарні, нам дають відповідь, що поки неможливо, неможливо. Тільки буде згода врачів, то звичайно ми закінчимо найкоротший термін запровадження з керуванням до суду. Ну, тобто є прокуратура має вже всі достатні докази, що? Так, да, звичайно, так, звичайно. Ще питання? Та ж можна задати прізвище заступника? Можемо, це заступник, на який Лук'янова здійснила вплив, а саме Коба Валерій Борисович.